Два роки тому уряд України прийняв на своєму засіданні, затвердив план заходів з підготовки до 200-літнього ювілею Тараса Григоровича Шевченка. Перший рік після виконання, після прийняття цього документу, життя показало з різних причин, що реалізація цього плану йде мляво і неефективно. І це дало підстави президенту держави рік тому, 11 місяців, якщо точніше сказати, видати указ, який називався, я би сказав так, промовисто і зрозуміло, про додаткові заходи з підготовки та відзначення 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що для вас, як для представників журналістського цеху, зрозуміло, що додаткові заходи уже в назві говорять про те, що попереднє було недостатньо. Я би не сказав, що так уже інтенсивно йшла підготовка і після цього документу, але те, що вчора президент уже другий раз на гуманітарній раді оглянув підсумки виконання цих документів урядового і президентського указу, те, що доповідали люди, те, що це відбулося в присутності членів гуманітарної ради, членів Шевченківського комітету, нових лауреатів, говорить про те, що керівництво держави тримає на постійному контролі хід підготовки до цього ювілею. Я би урядовий документ, прийнятий в понеділок, мені доводилося представляти цей документ, там 16 пунктів, охарактеризував для вступного слова коротко, буквально по основних блоках. Але, як от у музиці кажуть, знаєте, є основна частина музичного твору, а в музиці є ще таке поняття за такт. Або ближче до вашої професії, там, преамбула, скажімо. Так от, в якості преамбули, я би сказав, що є надідея, яка прямо там, скажімо, не записана, бо його не можна все словами записати, але вона пронизує весь документ. Дуже хотілося, і я думаю, що це ми зробимо за участю всіх громадських сил, урядових інституцій, само собою, але й громадських сил, організацій і, безумовно, представників четвертої влади. Хотілося б, щоб ювілей Тараса Григоровича Шевченка та ще з такою датою, двома нулями, 200-літній ювілей, став об'єднуючим чинником у сфері і політичного життя, і соціального, і духовного, і мистецького. Тобто, щоб оце надзавдання все-таки ми з вами не забували. Стосовно конкретних пунктів, я би їх поділив на три частини. Перша. Там є пункти, які, як завжди в таких випадках, спрямовані на популяризацію творчості і самої постаті Кобзаря. Що мається на увазі? Це завершення видання повного зібрання творів, видання Шевченківської енциклопедії, видання факсимільних творів його, підготовка документальних і художніх фільмів, реставрація фільмів минулих років і десятиліть за творами Тараса Григоровича Шевченка, тобто нашої кінокласики, для того, щоб можна було показати його на сучасній апаратурі в наших і кінотеатрах, і на телеканалах. От це один блок. Інший блок – культурно-мистецькі заходи. Я маю на увазі тут і шевченківські читання, і відоме вже свято літературне в сім'ї Вольній Новій, і літературний конгрес, який планується до цієї дати, і багато заходів у наших регіонах, тобто в наших бібліотеках, в клубах і інших наших закладах культури. Я також сподіваюся, і в мене є підстави для цього сподіватися, бо уже сьогодні є перші пропозиції від наших громадських організацій, причому не тільки в Україні, а й за кордоном. От, наприклад, вчора надійшов лист від, я, може, трошечки, вибачаюсь, не зовсім точно назву назву, але від виставкової асоціації, скажімо так, від нашої громадської організації, яка об'єднує тих, хто займається виставковим бізнесом, виставковою діяльністю. І від їх колег із Росії, які взаємно запропонували упорядкувати, зробити підсвітку і так далі, відповідно, наші пам'ятники Тараса Григоровича Шевченка в Росії, в Санкт-Петербурзі, а та асоціація пам'ятника Пушкіну у Києві. От подібні такі речі від громадських організацій, звичайно, їх багато, і хотілося, щоб ми про них не забували, я думаю, їх буде набагато більше.
І третій блок – це приведення до ладу, достойного, до ладу європейського такого рівня всіх місць пам'ятних, музеїв, заповідників, місць, де він перебував, до цієї дати. І тут, звичайно, дуже багато роботи, яка хотілося, щоб була зроблена в попередні роки, в чомусь, можливо, або десь і в попередні десятиліття. Але в нас ще є рік повний, і ми постараємося, щоб реставраційні роботи, які вже значною мірою зроблені у Каневі, завершилися, а деякі нові почалися, ну, я назву, скажімо, біля підніжжя Канівської гори, там, де всі ми пішки йдемо на сходи до Великого Кобзаря, там планується спорудити співоче поле і на тому співочому полі започаткувати, ну, сподіваюся, щорічні хорові фестивалі. Є там пропозиція, бо там недалеко і знак є, і пам'ятник підкові нашому відомому козаку, збудувати дерев'яну церкву, але ту, яка, ну, за описами, за малюнками, приблизно ми уявляємо, яка є, тобто максимально повторити ці образи її. Велика кількість роботи, значний об'єм треба зробити в Києві. Я маю на увазі центральне приміщення Національного музею Тараса Григоровича Шевченка. Є давні пропозиції, які я так, навскидку вам скажу, років 10-12 виношували науковці з Інституту літератури Академії наук про побудову архівосховища, де б була б вся Шевченкініана, безцінні рукописи, які сьогодні зберігаються в Академії наук, але зберігаються, ну, з пошаною, а от стосовно температурно-вологісного режиму, стосовно там охоронної сигналізації, ще якихось речей, які максимально треба витримати за сучасними технологіями, то це, звичайно, найкраще зробити в сучасному новому приміщенні. От такі об'єкти ми хотіли би або завершити, або побудувати до ювілею Шевченка. Ну і все-таки ще один пункт назву – це міжнародний аспект. Ми хотіли би, щоб навколо цієї дати об'єдналися українці тут і українці за кордоном, щоб максимально було використано цю дату для утвердження позитивного іміджу України у світі. Причому досвід тут міжнародний, величезний. Ну, от мені доводилося трошки бути знайомим із досвідом Польщі по вшануванню 200-ліття Шопена. І з досвідом Росії по 200-літньому, ну, по вшануванню 200-літнього ювілею Пушкіна. Це акції, які були використані не тільки, ну, скажімо, міністерствами культури цих країн. Це були моменти чи дати, які були максимально використані загальнодержавними інституціями, в тому числі міністерствами закордонних справ цих країн, структурами журналістськими, не тільки культурологічними, для оцього посилення цього напрямку роботи. І я думаю, що ми точно так же вчинимо максимально ефективно, інтенсивно, тому що Тарас Григорович належить всьому світу. Багато пам'ятників є по світу Тарасу Григоровичу. Я знаю про ініціативу Олександра Павловича Попова, голови міської адміністрації, по допомозі за не комунальні кошти, не бюджетні опорядження пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка в Вашингтоні. Я думаю, що той, хто бував там, ну, особливо там останній рік, 2-3, погодиться з тим, що не зовсім в належному стані навколо, ну, не зовсім належний стан навколо цього пам'ятника. Ну, так сталося. І Київ, якби підставив тут плече, було б дуже... Так, про громадські організації. Ну, я назвав вам уже от те, що лист прийшов учора громадських організацій. З пам'яті скажу, що десь рік тому, до речі, Київська міська організація... Ну,
ми говоримо про громадські організації, політичні чи не політичні. Міська організація партії регіонів прийняла спеціальну ухвалу із зверненням до всіх регіональних організацій підтримати своїми діями саме вшанування Шевченка. Я мав зустрічі з науковцями різними за останній тиждень порядку підготовки вчорашнього заходу за участю президента у Каневі. Які такі ініціативи є від музейників, до речі. І на днях я поцікавився, як іде реставрація фільмів. Ну, це про фільми тут трошки не громадська організація, але воно прийде до, я думаю, багатьох телеканалів, до не державних, а вже сьогодні приватних установ. Я би сказав так. Шановні колеги, давайте зрозуміємо одну хрестоматійну просту річ. Є два шляхи цієї роботи. Або державницькі інституції якось будуть закликати, я то закликаю, але вони не більше можуть робити не більше цього. Або все-таки ми зробимо зустрічний рух, і громадські організації теж будуть виявляти ініціативи і говорити. Ну, наприклад, от як Виставкова федерація, вони запропонували річ, якою я сам би, мабуть, або ви тут не додумалися, бо це. А інші бібліотекарі придумують те, що виставковці не додумаються, а музейники і так далі, і так далі. Тобто, ми готові створити, прийняти всі пропозиції, виставляти їх на сайті Міністерства культури, з тим, щоб було якесь певне обговорення, певний реєстр. Ми готові допомогти так само якимись певними коштами або, невеликими, звичайно, але все рівно, коли це треба допомогти, так? І організаційними зусиллями, так само наданням території, тобто музею, виставкового залу, там приміщення Міністерства культури для проведення цих заходів. Ми так само готові скооперуватися з будь-якою громадською організацією, якщо це виявиться такий взаємний інтерес. Тому тут не може бути команди, тут повинен бути порух душі. От я думаю, що з боку Міністерства культури цей порух, чисто якби такий от публічний чи офіціозний, в силу того, що ми тут в державницькому закладі, державному. Але все-таки порох душі, я думаю, що все-таки ви зафіксуєте. Я 5-го був указ, але я здавав справи, я менше чи біля 3 тижнів лише на посаді. І утримувався від будь-яких коментарів, від, принаймні від конференції, брифінгів. Сьогодні моя перша зустріч з журналістами. І ця перша зустріч з журналістами на шевченківську тематику. Тобто порух з нашого боку до на зустріч громадській ініціативі, я думаю, що є. Печально може прозвучати, але в нас ще є час, ми можемо всі разом з вами трошки попрацювати, щоб не так печально це звучало. Але все-таки і Тарас Григорович на сьогоднішній день, так само, як і Сядристий Микола, видатний автор мікромініатюр в Україні, і на сьогодні не пошановані належним чином. Сьогодні наша тема про Шевченка. Ви згадали про книгу «Мікро». Якщо мені подадуть зараз, от я хочу, ви доторкнули таке питання, яке і мені дуже болить, я вам зараз продемонструю одну річ. Дайте мені просто 7-й цей том. От коли ми говоримо, дякую. Коли ми говоримо про ювілей будь-якого поета чи письменника, Шевченка, Шекспіра, Пушкіна, Дюма, найперше, що завжди в усіх країнах є, це до ювілею, коли це 100 років, там 200, 300, це має бути видано, якщо особливо немає, повне видання творів цієї людини. Погодьтесь, що це найбільше пошанування. Його твори видаються людям. Проста наче річ. Тим паче, що ми знаємо, що у Тараса Григоровича повного зібрання, тим паче академічного зібрання, немає на сьогоднішній день. Немає тому, що були багато купюр за радянських часів. І вилучалися, і там він слова деякі вживав, так сказати, які цензура тоді викидала, і інші шматочки там викидалися. Коротше кажучи, немає. У нас з вами зараз йде в роки Незалежної України процес, що можна було би видати ці твори. Якщо, от я вам зараз покажу документ. Називається указ президента України, я думаю, видно. Там написано ось 2000 рік.
2000-й, колеги. Я саме цим високим словом, колеги, хочу до вас звернутися. Він називається «Про вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка». Читаю. Вирішити питання по академічно зібрання творів Шевченка у 12 томах та підготовки до друку першого і другого томів Шевченківської енциклопедії у 4 томах. Тобто в 2000 році держава проголосила, що треба видати 12-томне повне зібрання Шевченка, вперше будемо говорити академічне, без купюр. А це значить, треба з рукописами повністю звірити все, що було. Тобто рукописи Шевченка повністю заново прочитати. І 4-томник енциклопедія, Шевченківська енциклопедія. Неприємно, я чого і кажу. Ось ви бачите 7-й том. Хто вгадає, шановної публіки, в якому році він виданий? З 12-ти. Видно, що читають. Значить, дякую вам. Оцей 7-й том виданий в 2005 році. Ось, 2005 рік. І це том останній на сьогоднішній день. Пустка за 8 років, за 8 років жодного тому чергового немає. При всій патріотичній наснаженості урядів, політичних сил, Міністерства культури, керівників і так далі. Ну хіба ж це не ганьба нам всім, починаючи з державних людей? Оцей том і попередні томи були видані, ясно, що 2005-й, підготовлені за прем'єрства Віктора Федоровича Януковича. І сьогодні виходить так, що за президента Віктора Федоровича Януковича буде в цьому році видано 8-й і 9-й, це я вам гарантую. І стахановськими методами виходить, по нещастю, із-за того, що не було підготовчої роботи раніше, нам треба до 200-ліття встигнути видати 10-й, 11-й і 12-й. Якби сказати, ми завершимо цю гарну справу, ми виконаємо це завдання. Але я ж чесно кажу, що так же ж і не повинно бути. Такі речі треба робити більш в плановому порядку, спокійно, щоб науковці могли попрацювати. До речі, останні томи Шевченка, 10, 11, 12, будуть представляти його не поетичну спадщину, а мистецьку. Тобто, як художника його будуть представляти. Все-таки і порадіти разом з вами. В тому ж таки указі 2000 року було написано, що видати перший і другий том чотиритомної Шевченківської енциклопедії. Позавчора перші два томи Шевченківської енциклопедії були презентовані в нашій київській бібліотеці. Це велика праця Інституту літератури Академії наук на чолі з Миколою Григоровичем Жилинським. То це через кілька років, з 2000 аж по 13-й, перші два томи побачили світ. Такий же самий і другий том є. Одночасно два томи видано. Правда, тиражем у 2000 екземплярів. І вчора на засіданні гуманітарної ради Борис Ілліч Олійник, як кажуть, поза програмою, встав і поставив перед президентом питання чи прохання про збільшення тиражу. Хоча б там 1000 до 5-7. І президент дав відповідні доручення, до речі, вчора, і сказав, що треба внести правки за підсумками першого півріччя до державного бюджету на видатки до вшанування 200-ліття Шевченка. В цьому є практична необхідність, тому що деяких проектно-кошторисних документів, які повинні були би бути на вчора або на сьогодні, для того, щоб фінансувати, скажімо, ремонтні роботи у центральному приміщенні Національного музею імені Шевченка, якихось речей по Каневу, на сьогоднішній день ще немає. Ми їх зараз дотягуємо лише, і після першого кварталу зможемо тоді точну цифру, поправки до бюджету. Щоб вийти на Хрещатик, чи будь-яке місто, чи село України, і попитати, а що ви знаєте, скажімо, про литовський період у житті Тараса Григоровича? То я думаю, ми всі погодимося, що дуже небагато людей щось зможуть сказати суттєве. Вийшло так, до речі, це збіг обставин, що після бесіди з президентом на предмет роботи в міністерстві
і десь в той же день, там через скількись був указ, і на ранок я вилетів з президентом держави до Литви і вже доповідав якраз з шевченківської тематики делегаціям України і Литви. І от дуже було тепло зустрінуто литовською стороною, це прем'єр-міністр був там і урядовці Литви, коли вони побачили, що українська делегація знає цей період. А я маю на увазі те, що Шевченко жив там 2 роки, з 15 до 17 років. Це був рік становлення його, як з підлітка вже так, і це ж не дитина, з 15 до 17 років. Там його і перше кохання було, і я нагадаю, що кохання було різним, таке більш романтичним, таким і буває більш серйозним. То в 1857 році, за 4 роки до смерті, тобто років через 30, приблизно, так, після свого життя у Вільно, а в нинішньому Вільнюсі, Тарас Григорович у своєму щоденнику записав. Тобто це не мемуари, це не спогади сучасників, що от Шевченко згадував там про свою кохану, своє перше кохання. А це рукою Шевченка сам він особисто написав. Вчора мені приснилося Вільно, тобто Вільнюс. А в ньому храм Святої Анни, Ганни. А в ньому моя любима, він називає ім'я, і яка молиться там. Тобто через 30 років він все-таки пам'ятав свою цю любов. Так от я трошки ще до іншого. Там був такий, до речі, цікавий факт, який дійсно можна популяризувати. Ви якраз представляєте журнал «Маркетинг», це з цим пов'язано. Я хотів би якраз прямо відповідати ближче до вашого питання, до тематики вашого журналу. Всі ж розуміють, що треба все життя Шевченка, або не все, а в значній мірі воно пішло так, як воно пішло, із-за того, що він став студентом і одержав блискучу освіту. Це в житті кожної людини. Так от, тобто він витримав іспит у Імператорську академію мистецтв. Блискуче закінчив, це загальновідомі речі. Але мало хто знає, що під час свого проживання в Вільно він прекрасно, з фотографічною, будемо так казати, сучасною мовою, перемальовував із книжок, які у панів були, Енгельгардів, там портрети чи пейзажі. І дружина поміщика там, Вільно, бачачи цього, цей природний талант молодого кріпака, юнака ще, власне, підлітка, хотіла наняти йому учителя малювання. І пан Енгельгард, ви мені нагадали, сказали тільки, що бренд, і нагадали про одну річ, яку я теж хотів озвучити. Шановні колеги, я хотів би, щоб ви долучилися до конкурсу, який сьогодні, я підписав наказ також, вивішено на сайті умови, оголошено сьогодні. Конкурс на кращий логотип до 200-ліття Шевченка. Пам'ятаєте, який був ажіотаж стосовно логотипу Євро-2012? От давайте зробимо так, щоб не тільки в спорті була така увага до логотипу, який потім повинен бути скрізь. Я думаю, що це займе там, місяців 2. Всі умови оголошені на сайті. Ясно, що тут зараз вихідні кілька днів. Але хотілося б, щоб цю інформацію ви дійсно оприлюднили. І багато художників, може самодіяльних, професійних самособою, спілка художників України долучилися. І ми разом спільно пошукали отой найкращий логотип, який потім буде затверджено, і потім ми будемо скрізь бачити. В тому числі ж і на міжнародній арені. Тепер ближче, я дякую ще раз, ви слово «бренд» сказали, в мене зразу згадалося логотип. Тепер щодо вашого питання. Найбільше нам хотілося, щоб були залучені 4 держави. Україна, Литва, Росія, Казахстан і певною мірою Польща, тому що це було, є польські моменти. Так, от 4, 5. Я хотів би
і вже провів до певної міри розмови на цю тему, зокрема, десь тиждень, трошки більше тижня назад, із міністром культури Росії, тому що саме на теренах теперішньої Росії пройшло багато років життя Тараса Григоровича, є багато меморіальних місць пам'ятних. От я вже з ним провів переговори, розмови, він підтримав цю ідею. Я хотів би, щоб відбулася зустріч міністрів міністрів культури чотирьох чи п'яти країн, які би підписали документ спільний, такий з умовною назвою, план заходів щодо вшанування Шевченка. Згода міністра культури Росії є. Я впевнений, що буде згода міністрів культури інших країн. У мене просто немає сумніву з цього. Я чисто хронологічно не встиг до них звернутися, але ближчими днями офіційні мої листи підуть до всіх цих міністрів. Я думаю, що я, власне, впевнений, що я одержу позитивну відповідь. І це не повинно, я думаю, що це не буде таким формальним кроком. Ну, дивіться, Росія. Є квартира, помешкання, де жив Тарас Григорович в Петербурзі. Там, коли відносини були з Сошенком, з Брюловим. Зараз це помешкання не в тому вигляді, яким хотілося б, я думаю, всім нам бачити. З цього приводу я мав розмову із спеціальним представником президента Російської Федерації, уповноважених у справах гуманітарного співробітництва, і моїм давнім колегою, я думаю, що знайомим вам по серії передач «Культурна революція» Михайлом Швидким. Колишній міністр, заступник міністра, ми з ним працювали ще знайомі, коли він був заступником міністра культури Росії, а я заступником міністра культури України. Він, до речі, має ще і трошки українських коренів. От я попросив його звернути увагу на це помешкання і на те, щоб влада місцева, муніципальна, Санкт-Петербурзька, приділила більше уваги музею. Він тут же миттєво відреагував і сказав, що він долучиться до цієї справи. Ми з ним обговорили цікавий проект, який я теж зараз так легенько назву, а роботи ще там багато. Ми хотіли би встановити в Москві пам'ятник, двофігурний пам'ятник Шевченко і Щепкін. Обоє вихідці з України, обоє дуже дружили, обоє провели багато, ну, певний час у Росії і в Москві. Визначено приблизно місце, до речі, для цього пам'ятника. От уже є момент співпраці. І у нас завершився конкурс по пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку в Астані. Автор Кущ. До честі казахської сторони нам виділили в Астані прекрасне місце, ну, шикарне, прямо скажемо, місце. По-моєму, дуже гарний, красивий проєкт у бронзі. І я думаю, що до дня народження Шевченка, тобто до початку березня наступного року, пам'ятник Тарасу Григоровичу постане не тільки на Мангешлаці, де він відбував покарання, а й в столиці сучасного Казахстану. Тобто у нас є не просто такі плани дальні. Ми вже почали активно співпрацювати з міжнародними нашими колегами, партнерами для того, щоб 200-ліття Шевченка стало подією дійсно в міжнародному житті. Нагадаю, що... Да, поза мер. Так. Значить, є, відповідаю. Президент України звернувся до міжнародних інституцій з пропозицією оголосити 2014 рік міжнародним роком Тараса Григоровича Шевченка. Такі звернення є до ЮНЕСКО і до Організації Об'єднаних Націй. На сьогодні можу сказати, що в план міжнародних пам'ятних дат ЮНЕСКО ця дата в проект включена. Виконком ЮНЕСКО, на якому обговорюватиметься цей план і де вже стоїть наша ця позиція, буде в квітні, тобто десь через місяць-півтора, і я безумовно, чи так, чи прес-конференцію, чи іншим способом на сайті, чи разом з Міністерством закордонних справ, відразу вас проінформуємо про це. Це в квітні виконком. І восени остаточне рішення приймає Генеральна конференція ЮНЕСКО. Як правило, ну, з досвіду вже вам
скажу, тому що мені двічі доводилося виступати на бути на Генеральній конференції ЮНЕСКО один раз і виступати, резолюцію проводити про 2000-ліття ювілей, міленіум, як ми тоді говорили. То Генеральна конференція ЮНЕСКО, як правило, більш-менш автоматично приймає ті рекомендації, які напередодні висловив виконком. Так от, виконком через місяць-півтора. Я думаю, що виконком прийме позитивно. Тому я абсолютно твердо. У мене сумніву немає, що після першого кварталу ми на видання повне видання будуть закладені всі кошти. Ці кошти, чесно вам скажу, не в бюджеті Міністерства культури, а в бюджеті Держкомтелерадіо. Ну, колишній Держкомвида, ви знаєте, була така інституція, вона тепер входить в Держкомтелерадіо. Але вчора президент чітко сказав про доповнення до бюджету на 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. І серед оцих доповнень, з якими ми вийдемо, в тому числі і по великих цифрах, наприклад, ну, відносно великих, порівняно з виданням книжки, це ж зрозуміло, реставрація от, або ремонтні будівельні роботи у центральних приміщеннях музею Тараса Григоровича Шевченка в Києві, на Канівській горі, скажімо, спорудження того ж співочого поля, ну, треба його зробити, бо це буде прекрасне поле, яке не буде пустим. Там буде хоровий спів, хорові фестивалі, конкурси. То порівняно з цими витратами, витрати на видання книжки – це дрібнота. Тому фінансування буде 100%, у мене сумніву немає.